На сцені обласного муздрамтеатру генеральна репетиція вистави за твором Жана Батіста Мольєра «Скупий». У головній ролі заслужений артист України Микола Валівоць. У такому амплуа, каже актор, він вперше. Розповідає, що його герой, якого звуть Гарпагон, постане перед глядачем у сучасному образі. Мольєр написав це комедію, а ми будемо робити, як, я не хочу сказати трагедію, а якусь таку, щоб поставити питання перед глядачем, щоб глядач задумався, чому. Чому за наш рахунок існують оці олігархічні якісь речі, буде зовсім інший окрас. Коли ми копнули цю річ, не так поверхово, як вона написана на перший погляд. Це жахливо, коли люди достатньо багаті живуть за чужий рахунок. Таких гарпагонів, як мій персонаж, їх багато є. Автор постановки, головний режисер театру Володимир Борисяк, каже, п'єсу Мольєра обрав не випадково. Це і комедія характерів, і комедія ситуацій. І ми хотіли зосередитись на характерах, на людях, на людських долях. Деякий глядач побачить там і себе десь на сцені, хтось себе побачить, хоча може то буде закрито за кринолінами, за перуками. Прем'єру комедії «Скупого» Жана Батіста Мольєра в обласному драмтеатрі імені Старицького покажуть 4, 12 та 26 квітня. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.